Додаткових 67 кисневих точок для лікування хворих на коронавірус підключили в третій лікарні. Тож відтепер там зможуть приймати до 100 людей з підозрою та підтвердженим ковідом. 80% пацієнтів, які потрапляють до інфекційних відділень лікарень, потребують кисневої терапії, яка допомагає запобігти ускладненню хвороби. Цієї доби у Вінницькій області додалось ще 139 нових випадків інфікування коронавірусом. Ситуація і у місті залишається напруженою. Щодня лише міська клінічна лікарня номер 1 приймає до 50 пацієнтів. Щоправда, стільки ж їх виписують. Стаціонари, які розгорнуті в медзакладах на території Вінниці, хворих із ковід та підозрою приймають по черзі. Цієї доби їх доправляли до центральної районної лікарні. Ситуація досить важка. Наш заклад розгорнутий на 118 ліжок. На даний момент знаходиться на лікуванні 121 пацієнт. Із цих 121 пацієнта 31 потребують постійного нагляду. Погіршення стану може наступити в будь-який момент. На даний момент 57 підтверджених пацієнтів по ковіду лабораторно і 64 під питанням. Реанімаційне відділення завантажені. Є дві смерті